Давньогрецьке суспільство за поемами Гомера, Іліада та Одіссея. Цікавим джерелом знань про життя давніх греків є всесвітнь відомі поеми Гомера, Іліада та Одіссея. Вони присвячені історії Троянської війни, пам'ять про яку зберігали усні перекази. Назва Іліада походить від назви міста Іліон, так греки називали Трою. З усієї Троянської війни, що тривала 10 років з 1240 року до нашої ери, Гомер оспівав усього 41 день на 10-му році облоги Троєм. Участь у війні брало багато і грецьких, і троянських героїв, найвідомішими були на боці греків Ахілес, а на боці троянців син Пріама Гектор. Гомер оспівував троянську війну не тому, що вона була справедливою, а тому, що в битві розкривався героїзм і стійкість людей. Війна не принесла успіху жодній із сторін, а перетворилася на трагедію, «Найкращі воїни загинули. На відміну від Іліади, Одіссея походить з казки, а не ґрунтується на реальних історичних подіях. Поема описує мандрівки царя і Одіссея після захоплення Трої. Він пережив чимало складних випробувань, перш ніж зміг повернутися на батьківщину. З 12 століття до нашої ери в історії Греції розпочався новий період, пов'язаний з переселенням до ріців. У цей час почали широко використовувати залізні знаряддя – плуг, серпи, мотики. Це сприяло розширенню площі оброблюваних полів і глибшій та якісніші оранці. Основним заняттям населення було землеробство. Вирощували здебільшого ячмінь, пшеницю, овочі, виноград, маслини. Важливу роль у господарстві відігравало скотарство. Ремесло ще не зовсім відокремилося від землеробства. Розвивалися ковальське, ювелірне, шкіряне, теслярські гончарне ремесла. Слабко була розвинена і внутрішня торгівля, переважав обмін. Поширеним товаром для обміну були бики. Цінні метали і предмети розкоші возили до Греції зі Сходу. Зокрема, фінікійські купці до Греції привозили вишиті тканини, килими, пахощі, метали. У суспільних відносинах основну роль відігравали невеликі племінні спільноти, члени яких жили в неукріплених селищах. Кожне плем'я було об'єднанням родів, очолюваних родовою знаттю. Головою племені був верховний воєначальник Басилевс. Зі старішин, знатних родів, утворювалася рада старішин, що керувала справами общини. Для вирішення важливих питань скликали народні збори, які складалися з чоловіків, воїнів. Поступова влада родової знаті посилювалася. Знать володіла великими земельними наділами, захоплювала нові пасовища. В общинах формувалася майнова нерівність. З'явилися бідняки та люди, які втратили зв'язок зі своєю общиною. Вони наймалися на роботу до заможніших господарів. У господарствах знатних людей також використовували працю рабів. Рабами ставали військово полонені та куплені в роботорговців невільники. За часів Гомера склалися головні релігійні уявлення. Стародавніх греків, боги Олімпу разом із людьми є головними персонажами поеми Іліада та «Одіссея».